Працівники Подільськ благоустрою невтомно працюють в усі пори року. І вдень, а інколи навіть вночі. І в будні, і в свята, аби наше місто було чистим і затишним. З настанням теплих весняних днів роботи у них, як правило, стає ще більше. Потрібно і бордюри привести до ладу, і прилеглу територію. З початком весни роботи у вас побільшало. Які роботи ви виконуєте на даний момент? Бордюри чистимо, підмітаємо. Як вам працюється? Коли як? Зараз бруду дуже багато, так що зараз робота в нас нелегка. Ви любите свою роботу? Люблю свою роботу, тому що ми прибираємо город, робимо чистим його. Якщо ми хочемо, щоб наше місто було гарним, то щоб люди, кожен прибирав би більш коло себе. Любити своє місто означає робити його красивим. І дійсно, працівники Подільськ благоустрій люблять свій Подільськ. Адже постійно слідкують за чистотою в ньому, своєчасно і безперебійно вивозять сміття. Та скільки б вони не працювали в посиленому режимі, поки ми, подільчани, не усвідомимо, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Їм важко буде впоратися з поставленим завданням. Ви так гарно все прибираєте. Скажіть, будь ласка, люди цінують ваш труд? Всі люди по-разному. Одні сюди, а другі рядом. А що б ви їм хотіли сказати, ті, які рядом кидають? Цінуйте наш труд і кидайте, пожалуйста, в контейнер. До цих слів потрібно дослухатися, якщо ми хочемо жити в рідному місті, як дбайливі господарі. До речі, наша знімальна група проінспектувала чистоту деяких вулиць вранці і ввечері. І ось що ми побачили. Якщо, наприклад, на вулиці Шевченка вранці о 10:00 було все чисто, проїхала машина, все сміття забрали, баки пусті, то о 16:00 картина зовсім інша. Сміття не тільки в баках, а й біля них. Сьогодні вранці ми на власні очі бачили, як працівники Подільськ благоустрій прибирали тут біля мусорних баків. Зараз 16:00, подивіться, що тут уже твориться. Мусор викидають просто біля баків. Така ж ситуація на вулицях Шкільній і Залізничників. Зранку все чисто, біля контейнерів підметено, а вже близько 17:00 майже біля кожного баку з'являються купи гілля. Такий пейзаж не характеризує наших жителів з кращої сторони. Ви тільки подумайте, що працівникам доводиться все це прибирати власноруч. І такий процес триває безперебійно. Адже з настанням весняної погоди кожен господар прибирає в дворі та біля нього, підрізаючи дерева та підчищаючи виноград. То що ж потрібно знати, аби і господу прибрати, і не засмічувати територію, на якій, власне, ми живемо? Мешканці багатоквартирних будинків можуть розраховувати на те, що якщо вони обслуговуються у приватних підприємствах ПП «Курінь-2» або ПП «Городок», це все сміття буде прибрано за власними силами цих підприємств. Якщо мова йде про власників, мешканців приватних домоволодінь, то їх прибудинкові території мають вбиратися самостійно, а також вказане сміття повинно бути винесено на прибудинкову територію тільки за попередньою домовленістю з головою квартального комітету, яка у свою чергу замовить на вказаний день та вказане число машину з прибирання цього сміття. Що стосується прилеглих територій, магазинів, офісів, павільйонів, торгових точок, то це все прибирають за власний кошт і власними силами прибирають підприємці нашої громади. Користуючись нагодою, хочу ще раз попередити усіх громадян, не наражайте себе на штрафні санкції, на штраф. Не виносьте та не складуйте таке велике габаритне сміття на сміттєвих майданчиках біля сміттєвих баків. Дотримуйтеся правил благоустрою нашого міста. У відповідності до вказаних порушень кожного мешканця нашого міста може очікувати штраф у розмірі від 340 до 1360 гривень. У зв'язку з масовістю викидання великогабаритних відходів, прохання до усіх мешканців дотримуватися правил санітарного стану міста.